В Одесі 7 травня пролунали вибухи. Місто обстріляли 6 російськими ракетами, випущеними із стратегічної авіації орієнтовно з Каспійського напрямку. В оперативному командуванні «Південь» повідомили, що 4 з них влучили у приватне підприємство з виготовлення меблів. У житловому районі неподалік прильоту ударною хвилею та уламками понівечено багатоповерхові будинки. Ще 2 ракети поцілили по раніше пошкодженій злітно-посадковій смузі та приводу керування польотом одеського аеропорту. Зазначу, що перший удар по повітряним воротам Одеси війська РФ здійснили 30 квітня. Тоді в обласній військовій адміністрації повідомили, що внаслідок удару злітно-посадкова смуга аеропорту зруйнована. У Росії ж розповідають, що вони знищили 3 склади боєприпасів та горючого біля населеного пункту Дачне Одеської області. Мету чергової спецоперації не пояснюють. Після ракетного удару спалахнула пожежа. Підприємство має виготовлення меблів, тому є вибухонебезпечність через лакофарбувальні вироби, які там зберігаються. Отже, на місці працюють рятувальники, фахівці вибухотехніки і слідчо-оперативна група. Пожежу на площі близько 900 квадратних метрів ліквідовано. Нині триває розбір завалів. Постраждалих станом на 22.00 немає. Інформація уточнюється. Комунальники, місцеві жителі, рятувальники ліквідують наслідки ракетного удару. Вибуховою хвилею в декількох домівках поблизу місця влучання. Вибито скло у вікнах. Тіло було вичає. Нас, мабуть, скоріше всього, то, що були форточки всі відкриті. У нас всі осікльовані герметикою, пластика, хороші вікна були. І мій батько в 43-му році воював проти фашистів. І от 70 років назад опять фашисти прийшли. Нема покою ніякого від руського міра. У департаменті міського господарства також зазначили, що крім житлових будинків було пошкоджено конструктивні елементи котельні. Саме обладнання не постраждало. На об'єкті вже тривають відновлювальні роботи. Ми здесь знаходимося ще з департаментом городського хозяйства, наше комунальне підприємство. Займаємося організацією вивозу мусора, роздаємо людям самостійно, хто хоче пленки, закриває вікна і дверні проєми. Ми поставили також своїх співробітників, вони допомагають людям закривати всі вибиті оконные и дверные проемы. Сейчас соберем весь мусор, уберем, все организовано, все дружно. И очень большое спасибо тем же жителям, которые сами помогают и выносят мусор, и все это убирают, и все собирают. В всяком случае, мы стараемся сегодня к вечеру по максимальной возможности все застеклить, все привести в порядок. Если нет, завтра закончим. Нагадаю, Центр протидії дезінформації при РНБО України закликає громадян з особливою увагою реагувати на повітряні тривоги 7-9 травня та відповідально дотримуватись усіх правил безпеки. В Одеському регіоні ж від 22.00 8 травня до 5 ранку 10 травня введено подовжену комендантську годину. Згідно до розпорядження, додаткові заходи безпеки у впровадженні 9 травня діятимуть на всій території області. Під час комендантської години громадянам заборонено перебувати на вулиці та в інших громадських місцях. Винятком є особи, що мають відповідні спеціалізовані перепустки та посвідчення. Власники собак можуть вигулювати улюбленців на дворі неподалік місця проживання. Також військові наголошують, що необхідно максимально скоротити час прогулянки та мати при собі документи, які посвідчують особу. Тетяна Воробей, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».